Хүхдээ. Запросіть даму на танець, гаразд? Це буде дуже чудовий жест для того, щоб ви змогли разом потанцювати і насолодитися сьогоднішнім вечором, гаразд? Ну гаразд, починаємо танець. Якщо у вас буде бажання, приєднуйтесь до нас. Танець починається з піднятих рук. У партнера і у партнерші. Руки піднімаємо на вас. Всі підняли? Гаразд. Починаємо кожен в свою праву сторону. Робимо. Раз, два. На три робимо око. Раз, два, три. Давайте я мікрофон. Тоді, щоб зробити вальсові оберти, ребят, значить, робимо так, коли ми закрилися. Подошли, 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 хлоп, хлоп, по два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Батон зараз одразу попаде в ціль. Так, ну давай. Познайомся з цифрами, бо мені самому важко її говорити. Погнали. 198-653. 198-653. І у нас де переможець, переможеться. Хочемо одразу вручити ось такий гарний подарунок із яскравою посмішкою. Ось про згадку про сьогоднішній день ви будете тільки з посмішкою згадувати, а вона вас буде ще краще, ще більш сяюча і білосніжна. Немає? Давайте ще раз. Ну що, готовий? Погнали! 1, 2, 3 раз. Хотілося, щоб ми всі були готові. 11, 6, 3, 5, 5. 11-63-57, друзі. 11-63-57. Ходіть до нас, давайте ось так, як вас звати? Лідія, з ким прийшли сьогодні? Саменька і дивиться на мене і посміхається. Я одружений, в мене четверо дітей. Дивіться, давайте Лідії поаплодуємо, велика молоде. Давайте Пітюню, приєднуйтеся, знайомтеся і ніколи не будьте одна. Тим паче, на сьогоднішній вечір. Ну що?
Фото, у нас не вийшло. Ніхто не прийшов. Нічого, давай ми не будемо повертатися спиною до наших друзів. Давайте ще разом. 51-95, друзі, хто із наших дорогих гостей має ось таку комбінацію. Платон, давай, бо вже всі хочуть танцювати, вже всі хочуть продовжувати, знайомитися і переходити до наступних наших подарунків. Погнали! 00-51-00. Ніхто не хоче. Я знаю, що в нас кожного із вас чудесна посмішка. Ну такий подарунок, такий вечір, чому б і ні? За те, що ви є з нами. Будь ласка, красиво, давайте ми доб'єм наш розіграш, і він буде тривати доти, доки ми не вручимо цей сертифікат. Перевірили, хлопці, потім. 00-52-06. Давайте тюди, друзі. А зараз попуски теж можемо передавати нашим чарівним помічникам. Давайте поаплодуємо, подякуємо, провожаємо вас. Будь ласка, можемо приєднуватися. Поспілкуємося з вами. Як вас звати? Оля. Оля, з ким сьогодні завітали на свято? Олександр, красавчик, натхненний, щасливий. Подивіться на нього, каже, моя стоїть на сцені. Давайте привітаємо нашу переможницю. Давайте Петюню. Повертайтеся до свого хлопця, відвідуйте, цілуємося. Дякуємо нашим друзям, дякуємо нашим помічникам. І ще раз відійдіть, будь ласка, партнер подає ручку. Раз, два, три. Два, два, три. 3-2-3, 4-2-3. Добре, всі зрозуміли? І починаємо. У нас рахуночок іде в масі такий. 1-2-3, 2-2-3, 3-2-3, 4-2-3. На 1-2-3 партнер своєю правою ножкою ступає на партнерку. Партнерка лівою назад. 2-3. Тобто раз, ми ступаємо назад, партнер вперед, партнерка назад. Раз, тепер в сторону. 2. Три представляємо. Дякую. Клас, молодці. Супер, у вас все дуже класно виходить. 3, 4, 2, 4. Раз, два, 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 три, три, два, три, чотири, два, три, п'ять, три, шість, два, три, сім, два, три. Два, три. Дякую. Молодці. А тепер давайте я просто подивлюся, а зараз ви самі станцюєте, добре? Зможете? Вони перші будуть розпочинати першу медвідку. Красуні, у нас є перша ведуча, Ніка. Все, що вона робить, танцюємо, відпочиваємо, відриваємося, повторюємо за нею. Ніка, ми готові? Тут подивіться, тут ціла хореографічна композиція. Сьогоднішній вечір
дотримуватися кожної миттєвості. Красуні з посмішками і з азартом. Це наша красоночка одна, яку ми знаємо на що. Наші хлопці. Будемо знайомитися, давайте, бо я познайомлюся з нашими ведучими. Як вас звати, козаче? Оксанин, нагадайте. Я в гості приглашаю. Опа, Олена і Олександр. Олександр, ви бачили, що відбувалося? Що робили дівчата, як запарили? Знаю, світова кошість, сьогодні буде гарний запитний. Жаркий вечір, тому Олександр, давайте. Дівчата про хлопці та якоїться між себе. Таке життя. Давайте поаплодуємо нашим хлопцям. Це було гарно. Це було здорово. Йди сюди, бо цей хлопець від тепер є наймолодшим, допоки наймолодшим і найкрутішим діджеєм в Україні. 9 років, дівчата. Я тебе вітаю. Я думаю, ти сьогодні будеш робити якийсь такий запальний сет? Так, звичайно. Да, ну а кому його присягнеш? Я за ось це я дуже вдячна своїй родині і всім, хто мені допомагав іти до цієї мети, щоб виступати вже на таких сценах. Красава просто. Область розвісти, ви зрозуміли, да, папі і мамі області. Дякую. Дякую. Дійшли тим наймолодшим. Дякуємо вам. І що, друзі? Діджей Тім обов'язково запалить. Власне, від нього буде запальний крутяцький діджей сесії. Я б хотів би зараз попросити наших помічників з'явитися на нашій сцені. Я гадаю, вони нас чують. Дивіться, що. Зараз ми влаштуємо аут. І я розкажу, як він буде відбуватися. Будь ласка. Картина, художником якої є Василь Моїсеєв, посол культури у колекціях України, Білорусі, Казахстан. Один, два, Платон, дякуємо. Так, є, будь ласка, Володю, уважніше диви. Так, все, пані в білій сукні раз, пані в білій сукні, так, подивіться. Є, будь ласка, так, ми бачимо. Бачимо, тут серйозні гравці. Є, будь ласка, мужчинчику, дякую вам, подивіться, був сміхнений, щасливий. Раз, два, так. Пані в чорній сукні. Ти, Володя, ти можеш звідти не відходити. Головне, щоб ми зараз не побачили, що в новинах хтось грабанув банкомат. І там на відео не був чоловік в кроватці. Раз. Ось пан у кроватці, можна підійти до пані в білій сукні, щоб Володя не каже, ні, я тут. Платон, красавчик, раз. Платон, красавчик, два. І так, пані. Платон, красава, два. Одразу. До пана в кроватці, будь ласка, Володя. Платон, я не знаю, де ти працюєш, але ти молодець. Це діти не майбутнє України, це вже є теперішнє України, потім раз. Платон, два. Платон, раз. Платон, два. І в нас він до пана з кроваткою. І знаєте, друзі, тут треба якийсь топ-кадр звідти, шоста ранку, і Платон, пані, кроватка. Так, пані, дякуємо. Дякуємо, раз. Платон, два. Платон. Тепер правила міняються. Хід у нас в 500 гривень. Раз. 500 гривень. Подивіться, він каже так завжди. Ти ж казав не так. Хто у нас? Платон, два. Платон. До пана з кроваткою. Є 500 гривень. Раз, два, пані. Білі сукні, раз. Платон, раз. Платон, два. Платон. Кроватка, раз. Каже, спочатку пані хитрий, який пані раз, пані два, єсть. Платон, красавчик, раз. Я йду ще за подарунками, бо так далеко ми не підемо. Платон, красавчик, два. Ні, пані, раз. Пані, ходіть сюди до нас. Ладно, я дай буде дуже чесним, я дякую. Ви зробили неабияку справу, якщо є бажання, Володя, тільки не витрушуй, а щоб то йшло від серця. Буде дуже чесно, пані, як вас звати, пробачте. Пані Наталю, дивіться, я гадаю, що це буде правильно, бо чесно, у нас був дуже один хороший гравець. Ось вам такий подаруночок, це є від нас, ви подивитесь на абонемент. Давайте, пані Наталю, поаплодуємо. Як вас звати?
В'ячеслав, кажу, не надо, Вітенько. Друзі, запам'ятайте всього В'ячеслава. Він виграв, знаєте, який подарунок? Він сьогодні за кожного із нас платить за таксі. Давайте поаплодимеш. Ні. Відвідувачу Платону. Платоне, коли сьогодні. Ось карту. Давай, п'ять. Повірь. Той хлопець, який надіється на кожного із нас. В'ячеслав, привітайте. Будь ласка, можемо привітати. Ось ця картина від нашого товариша, від нашого посла культури у світі. Ой-ой-ой, це є вам. Покажи всій чесній аудиторії, Платон. Давайте поаплодуємо, під оплески проведемо наших дорогих гостей. Ви приєднатися до своїх друзів, Вітюня, Платон, ми тебе вітаємо, приєднуємося до своїх батьків, дякуємо, друзі. Да? Хочу нагадати, що всі кошти обов'язково будуть слідкувати за анонсами на сайті Київського молодіжного центру. На всіх платформах ці кошти ми підіб'ємо, скільки там є, і вони відправляться обов'язково нашому товаришу Данилу. А зараз, друзі, я хотів би з великим задоволенням запросити на цю сцену українську інді-поп-співачку, авторку пісень, учасницю телешоу «Х-Фактор» та «Хіт Конвеєр», сором'язливу дівчину Барт, що співає під псевдонімом Шай. Під ваші оплески, друзі! Давайте нашу гостю! Дякую.
Платон, и мы с ним вместе, командой точнее, и Тоня, и мы. Вложили, и мы очень рады, да, рады, что выходим с такой розовой картиной художника Василия Моисеева, который называется «Арабески природы». Студенту. Столько денег перекидал, да? Не усну сегодня. Жаба давит. Отнял у меня. Нет, благородное дело. Да, это хорошо. Ну все, выходим. Девушка, может, вы ныряете в Днепр зимой? В море зимой ныряю. В Балтийское. Оно холодное. Просто посмотреть, где Паниковский щипал, где этот угол Крещатика и прорезной. Вот вылетел из головы. Приехал сюда посмотреть. С детства мечтал. И вот пока тут торчу. Она при социализме была светлого, а потом ее снова вернули в прорезную. Да. Паниковский уже забронзовел за это время. Да, стоит, щипает. Ну что, движемся? Там движемся? Поведать вам, что было сегодня вечером. Мы попали на благотворительный бал, были приглашены, и, сделав вклад в это благотворительное событие, помощь мальчику, который болеет, студент, 18 лет. А где картина? Картина у нас в багажнике. В багажнике? Да, ну, она видна в других сюжетах. Я думаю, что это будет часть фильма об этом событии. И Платон у нас так увлекся аукционом, что стал прям самым активным участником. На батины деньги и на мамины. Поэтому двум студентам подарили пригласительный там что-то в конвертах, а картина была отдана Платону за его вклад, за его активное участие в аукционе. И мы счастливы, едем, картина розовая, потрясающие яркие краски, природа, но в таких красках, аватар просто. Так что мы счастливы. Платон сегодня еще вытаскивал, как это сказать, корешки с надписями. Лотерейки, да, со сцены большой в КМДА. Да, это у нас же был бал в КМДА, да? Да, посвященный, да, 14 февраля, так я понимаю? Да, да, Днем, да, любви. И тема благотворительная, то есть помочь, сделать вклад. И вот художник Василий Матвеев такую чудесную картину получили мы, и мы рады. Вот, видите, друзья, черная метка у нас. Это особая черная метка. Нас там везде пропускали, включая Кличко в кабинет. Но мы не стали ходить, были заняты. А вот сейчас выезжаем на, как эта улица называется? Вот прямо возле Мандарина. Бассейн. На Бассейную, что ли? Где был взрыв, где девочку
вытаскивал, точнее, тетеньку из взорванной машины. Вот прямо на этом месте, вот прямо на этом месте. Да, я была в Днепре. Вот прямо сейчас, да. В командировке. Тут мне звонит коллега Клавдия: Оля, где твой муж? Я говорю: Клавдия, ты спроси, где я? Я вообще в Днепре. Она говорит: а муж твой где? Я смотрю новости. Там взрыв, там он. Говорит: да, он сегодня куда-то поехал на машине на какую-то вечеринку или встречу с какой-то нашей рестораторшей, забыла как. Рестораторшей? Ты что? Ну, с кем ты встречался? С Горбуновым Алексеем, с актером. У него был концерт, и я как раз вот так оказался, просто мимо проходил. Самое интересное, что вот до сих пор вспоминаю, что если бы я не хотел тянуться в пробке, точнее наоборот, если бы я тянулся в пробке, то как раз поставил бы машину прямо возле взрыва, сбоку. Да. И только я сделал шаг туда в арку, раздался взрыв. Четвертым справа в кепке я лежал. Да, очень интересно. Попали мы на бал как раз через знакомство на Ukrainian Fashion Week с одной из организаторов этого мероприятия. И наша зона, экспозона на Ukrainian Fashion Week была, конечно же, вся в розовых-розовых тонах. Прям такое розовое пятно посреди этой галереи Мастерского Арсенала. И картина, друзья, как вы видели и увидите еще, сейчас она у нас там лежит, она тоже вот в таких насыщенных розовых тонах. Розовый такой действительно женственный на все времена. Да, как было, так и осталось завязывать девочку розовой или красной ленточкой. Ну, на самом деле это не на все времена, это королевская английская семья так стала девочек упаковывать в розовый цвет, а мальчиков в голубой. Это же от того, что время. По рождению давался орден Анны, и он на розовой, на красной ленте, а мальчику Георгия, и он на синей ленте. Да? Да, и отсюда появилась на младенце красная и синяя лента. Надо посмотреть, да, какая у меня лента на Георгии. Я, кстати, что-то и забыл. Да, в шкафу лежит. Поэтому вот так вот. Это действительно не незапамятные времена, а памятные времена. И вот именно из-за ленты на лодке. Так и осталось. Завтра это не будет смонтировано. Ага. Точнее, через полчаса.